Так, ми знову разом, ми набагато тут попрощались, так, на 10 секунд. Забувся вас попросити лайків, коментів, підписок, бажано. А я попитаюсь вам зняти цікавий, достойний контент. Ну, можливо, в своєму понятті цікавий. Сьогодні ніяких магазинів, ніяких забігалово. Ну хіба що щось захочеться перекусить. Дівки селфі сидять, роблять. Хіба що, да, в обід. Обід. Ну, у мене в обід була кава з цим з маковим пирогом. Ні, маковий рулет, правильно. Велика подяка родичам за підгін. Ну, я не буду казати, які мені родичі. Так. Право-ліво вибирайте. Так, право-ліво. Їдемо, давайте право, на обратному шляху ліво. Нарушаю. Я теж хочу нарушити. Трішки. Ну я нарушив на 4 секунди тільки. А бабулька така, фау, і погнала. Бабулька. Да, курс долара так і не это, не розрішили. На счетах этих высвечивать только в банках. Банкам все можно, да? Что ж я не засекаю, коли ми починаємо зйомку? Мені так легше ролики розподіляти. Там один, два, там. Коли, може, треба виключитися, начать з другого там місця, або щось, типа того. Ну, коротше, то мої. При які, при бомбаси. Коротше, все, що сьогодні зніму, а це ж вже друга серія. Ну, нічого, все, що зніму, пронумерую і, навірно, на два дні викладу, бо теж в мене чуйка, що з Києва нам прийде той циклон. Дойди до нас, дивіться, які красиві рози біля нашого, навіть не знаю, як вони, не хочу знати. Коротше, де держиморди сидять, одні із держиморд насадили собі роз, хочуть в розах, прям, знаєте, купатися в розах. А що без бюджету не на це? З бюджетних бабок не насадить. Вже б йолки ті. Старі поспилювали і нові б насадили. Скоряві. Чи не на часі? Наверно, не на часі. Так, що тут у нас? Що світофорів сьогодні багато. Ой, сорі. Не ту ету. Не можу привикнути, щоб тільки задні нажимати, щоб не вирішало. Там я щось придумаю. Щось туди лину, зараза. Мені потрібно міняти от ці колодки, там типа оці монетки, чи як вони там називаються. Ну ви поняли, щось, коротше, причандали от ці, що пищать. Ну щось я не дуже хочу, велосипеду і двох років нема, що за фіг, а він вже пищить. Я думаю, що сьогодні рано почав виділюватися. Ну ладно, ми розберемось. Ми розберемось. Тим більше це треба буде, мабуть, вже робити, щоб не пищало, не скрипіло вже, мабуть, так як я зимою їжу, то вже весною. Ну, дядя, ну куди ти оце заїхав? Ну ти взагалі, я ж можу тебе поцарапати.
Вау. Оце молодняк. Де мої? 16, да? Це я так. Наподобі це я так їхав вечором з Подола. Хто дивився відос, як уже темніло, я вже до того Подола хотів доїхати з тих дєбрів. З Гаваї на Подоло. Це я таким макаром їхав десь. Де ті сили появились, я не знаю. Крутив, щоб поскоріше виїхати з тої глуші. Так, щось і педаль почала підскрипувати. Ну це взагалі. Треба дупу з дивана підривати. І це. Альфа Ромео проскочив. Да. Типа косука, да? Куди той жупан вона наперла? Те, що на два розміри більше. Чорний. Таку жару. Ось. Якщо вірити синоптикам, от час должно бути днем, ну короче, 27 градусів тепла. Ну, якщо їм вірити. Якщо повноцінно вийде сонце, воно щось таке непотужне, непотужне. То короче, я думаю, буде 27. О, класний бруль. Бриль класний, да? Скільки цих машинок. Прям состояние ціле. Якщо брати по баблу. О, чувак сів сразу в ігрушечну машину, эту поліціянську. Тобто вже, мабуть, хоче ним стати. Ну, як кажуть, всі професії важні, всі професії нужні. Правильно? Так що всі нужні професії. Так, Златомісто. Це зона небезпеки? Чи не зона? Даже і не знаю. Можна, звісно, об'їхати це діло. Ні, давайте. Наверно, на обратном пути, так как я уже сюда приперся. Мы на обратном пути можем объехать. А сейчас уже придется, наверное, сюда пертись. Так, сейчас сниму очки. Чуть-чуть себе сделаем полегшение. Так, смотрим вдаль. Так, ну охранники сидять, як завжди, що вони там охраняють. Камуфляжних не видно. Ух ти. Кстати, от таким макаром я планую зараз пройти, всі чуть не забудеться. Грузиться. Потрібен бариста. Ніхто не хоче перекор бариста. Це фітно. Поняли. Виход. Дорогу розділили охоронці поетів. Участок один з цієї сторони, з другої сторони. Все чітко. Не прорвёс. На порушник. Порушник не прорветься. Ну що, ми вирубили. Головне, що тут. Вишиванку одів, значить все. Саме крути. Так, друзі, ну що, давайте. Ні, не хочу. Давайте через это.
через галушку. Ведемо в ручному режимі, да? Щоб ви роздивилися все. Ось сімейна пекарня. Оце галушка. Розширилася конкретно. Можна похавати тут, підбухнути. Ну, по цінах, звісно, колись було доступно. Зараз, в принципі, може, теж доступно, але не для всіх. Прохолодні лимонад. Так. Це якраз я остину. Я ще зляну рюкзак, я закрив. Або щось. Щось я не співаю, я співачу. Так, не забувайте. Прошу підписки і лайкосів. Можете коменти писати. Бажано позитивні. Надо на цікаво. Там, де цікавіше, там, мабуть, останавливаться. То я так. Біля кущів оцих. Біля золотішки тормозу. Ой, пилю воняє. Штукатурка. Да, сколько. Короче. Був відрізок в житті, дуже багато проробив підсобником, навіть не хочеться вспоминати. Ті розтвори, тягати пісок відрами, розтвори по етажах. Ти його бадяжиш, потім його тянеш, потім назад і все по кругу. І так кожен день. Фу, яка мерзотна робота. Ще якби платилося, поняли. На уровні там, допустим, камінчика, пліточка, чи там ще когось. А платиться ілі ставка якась галіма, ілі це. Ілі процент від майстра. Що це у нас тут відкриття, чи що? Мармеладний квіт. Квіт. Від солодощі. Генератори ззаді стоять. Вдруг що? Коротше. В принципі, небагато людей. Не знаю, може далі буде більше. Блін, ото пса шарпейчик, що то за порода. Такі дві соплини висить. Це зараз на вулиці він їх збросає вдома. На коври, на дивани. Чи постійно ходить йому підтирати його і цю сливу. Давайте вам. Я так медленно проїду, а ви почитаєте. Може, ви бажаєте на щось прийти, подивитися. Кстати, треба йти в артисті в якусь сцену. Типа будь-яким клоуном, щоб бронь була. В акторів бронь. Так, ладно, ви поняли, да? Поставили на паузу. Якщо що, прочитали, може кому щось. Так, в мене ще руль кривий. Вроді я його рівняв, але щось, мабуть, не дорівнює. Короче, нам треба на СТО треба велосипед загнати. Нехай мені його. Шутка. СТО буде собственною персоною.
не хочеться робити. Так, а що тут вже убрали? Отут теж ж були столики, такі ті накриття, поубирали, поняли? Коротше, все ближче і ближче до холодів. Ближче і ближче до холодів убирають от ті, як їх, скажіть, я скажу, масандри, типу, да. Типу, для лічного відпочинку, для літнього відпочинку. Ці бурлоги. Ну, запах, колись, як він так відкрився ще. Так, кажуть, відкриття було, тут ходили. Роздавали ті пригласительні, типа, ну, як реклама. Ну, це було давно, мене це не цікаво. Та й зараз, в принципі, не цікаво. Куди я її не пишу. Хоча бумажки мені давали. Там було написано, кажись, скільки коштує це. І а де я давав? Поки я пропускаю. Маму Брєжська ж стартануть. Так, треба ж глянути. Те, що я не гляну зразу. Угу. А ладно. Ми зараз цей об'єкт доїдемо. Верно. Те, що я хотів, походимо чуть-чуть в ручному режимі. Парада. Парада, парада, парада. Кулега. Кулега велосипедист. Чого він став як стовп? Понятно, що я по тротуару їду, ну теж як то стоїть там гавлови. Не, хорошо так свіженько. Прикольно это. Запашок такий. Я ж потихеньку, бачите, акуратно. Любя, об'їжджаю там. Не лечу.